Відзначили найкращих спортсменів та їхніх тренерів за підсумками минулого року. У 15-й школі відбулося традиційне свято спортивних досягнень «Надія». Тут іменними статуетками і кубками нагородили більше десятка вихованців навчального закладу та їхніх наставників. Зокрема, торік школярі ставали призерами і переможцями різноманітних змагань з волейболу, плавання, тайквондо і боксу. До прикладу, в останньому виді бронзу на чемпіонаті України здобув учень Андрій Розвадовський. Хлопець займається спортом вже 5 років і у майбутньому мріє стати олімпійським чемпіоном. Тому що я дуже сильно люблю спорт. Я ніколи не маю часу, щоб погуляти, щоб пограти в комп'ютер. Я завжди йду на тренування і займаюся спортом. Також нагороди отримали вихованці, які тішили здобутками у регбі. Тренери зізнаються, такі відзнаки приємні як дітям, так і дорослим. На сьогоднішній день всім зрозуміло і всі знають, що не настільки ми обділені, чи нам приділяються умови в розвитку спорту, не настільки достатнє фінансування. Але в межах тих можливостей, які є, звичайно, кожна справа і кожне згадане добре слово є віддякою доброю. Ініціатором спортивного свята щороку виступає депутат міської ради від партії «УКРОП», 4-разовий чемпіон світу з кікбоксингу та фіналіст першості Європи з боксу Віталій Мерінов. Випускник 15-ї школи каже, такий захід не відбувався би без підтримки народного депутата України Олександра Шевченка. Переконаний, подібні дійства неабияк надихають молодь на здобуття нових нагород. Стимул від даного заходу є надзвичайно великим. Молодь і школярі бачать, що їхніх друзів, їхніх однокласників нагороджують. Вони самі хочуть отримати цю нагороду, самі починають займатися різним видом спорту. Ну і в подальшому за відповідної праці також отримують дані нагороди. За словами організаторів, свято спортивних досягнень «Надія» у 15-й школі відбувається вже 5-й рік поспіль. І запевняють, з кожним роком юних призерів у навчальному закладі стає все більше.